Їм погрожують депортацією, якщо не отримують російський аусвайс. Їм не віддають продуктові набори та виписують штрафи за українські номери на машинах, не продають ліки та й взагалі влаштували «руську рулетку». У лікарню можуть госпіталізувати, а можуть відмовити. Вакцина, яку вводять від грипу чи коронавірусу, може захистити, а може й вбити. Четверо людей на тимчасово окупованих територіях вже померли від побічної дії. Росіяни тримають українців у суцільному терорі. Ворогів РФ почали видивлятися навіть серед дітей. Спеціально завезені вчителі нишпорять в телефонах учнів, вишукуючи українські налаштування та додатки. Ще раз хочу зазначити, там живуть наші люди з України в серці. Їм зараз дуже важко, вони залякані, тому що терор і пропаганда, яку російська окупаційна адміністрація там роблять, вони дуже масштабні, на жаль. Якщо людина не може виїхати з будь-яких причин, підстав, боїться, або ж має об'єктивні якісь причини фізичні, ну, ви знаєте, для нас не може бути юридичних претензій до людини, яка оформила цей паспорт виключно для того, щоб вижити, і якщо це під примусом, тому що примус дуже сильний, насправді, з погрозою фізичних якихось дій. На жаль, ми маємо конкретні випадки в конкретних громадах, коли до людини ці заходи застосовувались після того, як вона відмовлялася публічно це робити. Особливо лютують окупанти в містах, де українські військові вже дихають їм у спину. За даними партизанського руху АТЕШ, у Токмаку, на Запоріжжі, кадирівці віджимають у людей магазини. Російські військові, відчуваючи свою безкарність, почали продавати зброю. А в окупованому Мелітополі ще більше посилили фільтрацію. Про численні патрулі і блокпости повідомив міський голова Іван Федоров. Окупанти проводять зачистки. В лісопосадці неподалік Михайлівки, де кілька місяців тому стали пропадати мешканці, знайдені тіла закатованих людей. Російський терор в окупації триває щомиті. 27 жовтня озброєні люди, вдягнені по-військовому, увірвалися до мирних жителів Мелітополя. Звинуватили їх у співпраці зі Службою безпеки України, примусили зізнати, що вони адміни проукраїнських телеграм-каналів, а потім викрали і вивезли в невідомому напрямку, повідомив Федоров. Головне завдання росіян та їхніх поплічників – посилити страх поміж українців, які не втомилися чекати і сприяти деокупації. І переконати московських хазяїв, що диверсії, підпали та підриви – справа рук виключно СБУ та української розвідки, а цивільні люди сподіваються на руський мір. Щодо партизанів, то їх, мовляв, давно ліквідовано. Водночас партизанський спротив лише набирає обертів і з кожним днем стає більш дієвим. 23 жовтня у Бердянську на Запоріжжі підпільники відправили на той світ 4 ФСБівців, підірвали авто. А на Луганщині поблизу Щастя влаштували позаплановий феєрверк, підпалили релейну шафу на залізниці. Щоб таких диверсій було більше, зрадники щомиті відчували, що помста неминуча, а окупанти боялися ступити бодай крок на чужій землі, партизанський рух АТЕШ відкрив онлайн-школу майбутнього диверсанта. Досвідчені партизани навчать, як спалити проводку танка, вивести з ладу двигун БМП або організувати його перегрів. Діючи у тісній зв'язці з українськими спецслужбами та військовими, партизани допомагають знищувати склади боєприпасів, ворожу техніку і системи ППО противника. Днями у мережі з'явилися кадри наслідків удару ракет «Атакамс» по позиціях росіян на околицях тимчасово окупованого Луганська. Є, ще хуже, да ну нахуй! О, огонь, огонь, огонь! Це прильот, по-любому. Та ні. Згодом стало відомо, що були ліквідовані 3 ворожі зенітно-ракетні комплекси С-400. Про це пише проросійський телеграм-канал ВЧК ОГПУ. З великою крововтратою у критичному стані в реанімації невідомо якої лікарні лежить колаборант екс-нардеп Олег Царьов. 27 жовтня йому влаштували так звану ялтинську різанину, а точніше – стрілянину просто у його власному санаторії. Російська ФСБ досі шукає нападника. Як стверджують джерела «Української правди», у правоохоронних органах замах на Царьова – справа рук СБУ. Цитую, Царьов давно був у списку зрадників, які мають відповідати
відповісти за свої злочини і тому є абсолютною законною ціллю. Втім, деякі телеграм-канали просувають версію, що Царьова підстрелили саме російські спецслужби. І що саме у Кремлі найбільше зацікавлені прибрати екс-нардепа. Останнім часом Царьов говорив речі, які сильно розходяться з лінією партії. Відкриті погрози йому надходили і з боку пропагандиста Соловйова. Але як би там не було насправді, ми, як кажуть, вболіваємо за обидві команди.